Міністри закордонних справ країн НАТО прибувають у Вашингтон, де відбудеться їхня зустріч з нагоди 70-ї річниці створення Північно-Атлантичного альянсу. На саміті вони обговорять найважливіші проблеми безпеки, головною з яких є протидія агресії Росії. Про це заявила представник США при НАТО Кей Бейлі Хатчинсон. Зокрема, йдеться про низку заходів, які покликані гарантувати безпеку для проходу українських суден через Керченську протоку і в Азовському морі. Цей пакет охоплює повітряне спостереження, а також введення більшої кількості кораблів НАТО в Чорне море. Напередодні президент Сполучених Штатів прийняв генсека Альянсу Єнса Столтенберга. Дональд Трамп вже не називає Союз застарілим. Втім, продовжує критикувати членів НАТО за те, що вони не виконують зобов'язання зі збільшення витрат на оборону. Нагадаємо, США жадають, щоб вони були не менше, ніж 2% від ВВП. Минулого року цього показника досягли 7 країн. Сьогодні ж генсек Альянсу виступить перед зведеним зібранням Конгресу. Президент Алжиру Абделазіз Бутефліка оголосив про свою відставку з посади голови держави. Він офіційно повідомив про своє рішення голові Конституційної ради країни. Після цього тимчасовим президентом Алжиру стає 77-річний Абделькадер Бен Салех, який очолює Верхню палату парламенту країни. Бутефліка обіймає пост президента Алжиру з 1999 року. В лютому 2018 року в країні почалися масові антипрезидентські протести. Демонстранти виступали проти рішення глави держави балотуватися на п'ятий президентський термін. 11 березня Бутефліка офіційно відмовився від планів брати участь у виборах, але на невизначений час переніс голосування, яке було призначене на 18 квітня. Євросоюз погодиться перенести дату Brexit на січень або квітень 2020 року. Про це повідомляє низка ЗМІ з посилання на власні джерела. При цьому в Брюсселі кажуть, що згодні увійти в становище Великобританії лише в обмін на суворе дотримання поставлених умов. Голова Європейської ради Дональд Туск у відповідь на прохання британського прем'єра Терези Мей про чергове відтермінування Brexit закликав до терпіння. Тим часом представник Євросоюзу з питань Брекситу Мішель Барніє вважає, що нерегульований вихід Британії з ЄС стає дедалі ймовірнішим. Нагадаємо, напередодні Палата громад відхилила всі 4 запропоновані альтернативи угоді про вихід з ЄС. 12 квітня – крайній термін, коли Лондон може значно відсунути дату виходу з ЄС. Цього дня йому необхідно повідомити, чи буде країна брати участь у виборах до Європейського парламенту. Цю ж дату парламент встановив як день виходу. Парадом і радісними вітаннями зустрічають у кенійському місті Накуру вчителя Пітера Табічі. Він повернувся з Дубаї, де виграв міжнародну премію розміром у мільйон доларів. Эта победа не моя, это победа каждого. Она для учеников, для кенійців і для всей Африки. Табічі викладає природознавство. Його вибрали переможцем за великий внесок у навчання школярів. Хоча в країні початкова освіта безкоштовна, але не вистачає вчителів, мало підручників і якість навчання погана. У школі, де працює Табічі, тільки один комп'ютер. Але його учні змогли перемогти в декількох місцевих і міжнародних конкурсах. Он вдохновил меня. Он мой учитель, и он многим помогает, платит за обучение детей. Мне хочется призвать всех людей так усердно трудиться и стать победителями мирового уровня. Завдяки зусиллям Табічі в школі стало вчитися більше дітей. 80% зарплати переможець конкурсу витрачає на громадські потреби. Мета Global Teacher Prize – звернути увагу на важливість цієї професії, закликати вчителів любити свою роботу та якісно викладати. Do not fear.